Доброго вечора. В ефірі каналу Кіровоград. Головні новини регіону. У студії день за днем для вас працює Володимир Вященко. Сьогодні розкажемо про таке. Ажіотажу немає. Ціни на цукор в області стабілізувалися. Дворцова лише для пішоходів. На вулиці побільшало обмежувачів для машин. Найбільший український письменник відвідав Кіровоградщину, презентував нові романи про Сищика. Деталі у випуску. Цукрового ажіотажу немає. Нині на складах Кіровоградщини вдосталь цукру, аби забезпечити потреби населення. Цукровари кажуть, торік спрацювали добре, тож проблеми із запасами солодкого продукту нема. А паніку та високі ціни на нього минулого тижня створили штучно. За якою ціною продають цукор цього тижня, дізнавалася Інна Примак. 21,50, 23, а то й 28 гривень – такою була ціна за кілограм цукру минулого тижня в крамницях області. Серед людей почався ажіотаж, продукт змітали з полиць магазинів. Таке здорожчання очільник Кіровоградщини назвав спекуляцією. Сьогодні говорити про те, що курс долара впливає на ціну товарів, які вироблені в Україні в 2014 році, це принаймні шахрайство по відношенню до наших людей, які купують ці товари. Такої думки і самі цукровари, запевняють, ціну на цукор не підіймали. Чистої води. Це нагнітання обстановки. Це нас люди, ну, я не хочу нікого оскорбити, але бігуть ці магазини, ламають полки туди-сюди. Торік Новомиргородський завод виготовив 40 тисяч тонн цукру. Його готові продавати по 12 гривень за кілограм. На думку Олександра Червоненка, все, що виготовляється на території України, не повинне дорожчати так стрімко. Птицю свою производять, да? Курятина, все це у нас все своє. Свиніну свою производять, да? М'ясо, то ми обезпечені, да? Яйця обезпечені. Сахар є, все прив'язується к курсу долара. Ну, є производства, которые завязаны, ну, с долларом. Я еще как-то. А есть производства, которые вообще с долларом не завязаны. Плідно попрацювали і на Олександрійському цукровому заводі, хвалиться директор. За минулий сезон тут переробили 180 тисяч тонн буряка. Від 3 до 4 тисяч тонн буряків на добу ми можемо переробляти. Ну і відповідно це кількість цукру, це так само десь від 450-600 тонн. Тобто можемо виробляти цукру на добу. Підприємство отримало понад 23 тисячі тонн цукру. Нині його зберігають на складах. На сьогоднішній день у нас є достатні остатки для того, щоб забезпечити Кіровоградську область без яких-либо проблем і перепадів. Ціну на свою продукцію завод тримає стабільною. Коливання вартості є, розповідає директор. Проте вони незначні. Ціна сахара може мінятися практично кожен день. Це не глобальні змінення там. Исчисляющиеся в гривнах, это могут быть какие-то копейки, плюс-минус там 10, 15, 20, 50 копеек. Отпускная цена на сегодняшний день у нас порядка 13,50-14 гривен, в зависимости от того, какая цена складывается на рынке каждый божий день. Станом на сьогодні в магазинах ціни на цукор стабілізували, паніки та ажіотажу немає. У Кіровограді в мережах магазинів АТБ цукор коштує майже 15 гривень за кілограм. Така ж ціна у соціальному магазині. Файномаркет пропонує продукт за 15,99, в Сільпо – 11,50. У Фуршеті – 12,5 гривень, а в Купілці – 13,99 за 1 кілограм цукру. Інна Примакіля Зеленкін, день за днем. Цьогорічна посівна кампанія обійдеться аграріям області в 5 мільярдів гривень. Це майже вдвічі більше, ніж торік. При цьому ситуація з озимими залежатиме від погодних умов найближчими тижнями, повідомив очільник області Сергій Кузьменко під час науково-практичного семінару для сільгоспвиробників. Більше 4 годин посадовці, науковці та аграрії радилися, як ефективно вести сільське господарство. За словами науковців, врожай залежить від кліматичних умов на 60%, тому вже сьогодні необхідно поліпшувати якість ведення господарства. Враховуючи зміну клімату, аграріям Кіровоградщини радять переходити до сучасних систем землеробства, використовувати адаптовані до ґрунтів сорти рослин та інноваційні розробки, аби збільшити врожай, при цьому не збільшуючи площі земель. Сергій Кузьменко вважає, у такий непростий час необхідно відновити програму часткової компенсації відсоткової ставки за кредитами для сільгоспвиробників. І обласна державна адміністрація
Департамент агропромислового розвитку звертався до Кабінету міністрів з тим, щоб саме в цьому важкому році все-таки була відновлена програма часткової компенсації відсоткової ставки за кредитами, які аграрії отримують. Є певна добра новина про те, що урядом передбачено близько 300 мільйонів гривень саме на цю програму. У нас не в кращому стані ми із озимими, їх не досіяно, чимало кількість. Але ті, що і зійшли, ті, що збереглися, вони сьогодні знаходяться в рисковому положенні. Як складеться вегетаційні умови весни, так вони себе і поведуть. Але сьогодні всі говорили про те, що необхідно докласти максимум зусиль, щоб підживити ці озимі. Дворцова виключно для пішоходів. Кіровоградський виконком ухвалив рішення зробити центральну вулицю вільною від транспорту. Дворцова стане пішохідною від вулиці Кавалерійська до Пашутінської. Вже сьогодні комунальники почали встановлювати металеві обмежувачі для руху автомобілів. Передусім їх монтують на в'їздах з Великою Перспективною і Чорновола. Кошти з міського бюджету на монтаж обмежувачів не залучали. Нововведення вступає в дію з 10 березня. Перекрити рух по вулиці Леніна і зробити вулицю Леніна чисто, або, як казав той, повністю, щоб вона була вулицю пішок, ну, заборонити рух транспорту. Для цього будуть встановлені певні обмежувачі, щоб транспорт не їздив. У Кіровограді презентували оновлену банкноту номіналом в 100 гривень. В обігу купюра з'явиться 9 березня, до дня народження Тараса Шевченка, портрет якого і зображений на банкноті. Оновлена купюра за розміром повністю співпадає з банкнотою старого зразка, незмінною залишилася й кольорова гама. А от елементи захисту оновленої банкноти значно удосконалені. Введено віконну захисну стрічку, зображення на ній рухається при зміні кута нахилу. Також банкнота має новий оптичний елемент, який змінює колір при її повороті. З впровадженням нової 100-гривневої купюри банкноти старого зразка теж залишатимуться в обігу. Поступово у Нацбанку планують оновити решту номіналів. Введення в обіг банкноти номіналом 100 гривень зразка 2014 року пов'язане з необхідністю оновлення номінального ряду і банкнот, яке започатковано саме з цієї банкноти, і запровадженням нових удосконалених елементів захисту цієї банкноти. Тобто вона ні в якому разі не пов'язана з тими інфляційними процесами, які можуть бути. Український письменник, журналіст, майстер детективу Владислав Івченко зустрівся із читачами Кіровоградщини. Презентував нові романи про найкращого сищика імперії. В рамках всеукраїнського туру протягом 3 днів завдяки благодійному фонду Станіслава Березкіна «Добротвір» автор побував у кількох районах та провів декілька зустрічей в обласному центрі. Як зустрічали найбільшого українського письменника, розкаже Ольга Склярук. Переповнений зал і безліч запитань. Так Кіровоград зустрів Владислава Івченка, автора найкращих українських детективів. Він вперше в нашій області з презентацією пригодницьких романів. Це книги, вони такі написані в стилі історичного детектива, там історично-гумористично-пригодницького, я би так сказав, детектива з елементами фантастики, почасти з елементами якоїсь мелодрами, такими романтичними. От, ну, мені здається, що дуже смішні, дуже цікаві, пригодницькі, там такий карколомний сюжет, дуже цікавий герой. Писати Владислав Івченко почав ще студентом. Повністю присвятити себе літературній діяльності зміг позаторік, коли отримав літературну стипендію і зайнявся написанням історії про Івана Карповича Підіпригору. На тлі реальних історичних подій відбуваються якісь пригоди, частково вони теж, ну, історичні в тому плані, що частково там щось вигадане, але от, да, реальні історичні події – це от Перша світова війна і там пригоди Івана Карповича, якого призивають до армії, він там все це відбувається. Свої книги письменник називає якісним літературним текстом, а їх написання – працею. Владислав зізнається, йому подобається вигадувати цікаві історії про свого головного героя, і він згоден, аби про нього зняли кінофільм. Блокбастер, це знімати і знімати. Поки пропозиції немає, і мені, ну, я сподіваюся, ну, всім відомо, де знаходиться українське кіно, зараз воно щось наче спробує якось
оживати. Я сподіваюся, що як тільки воно там почне хоч якось спинатися на ноги, то неодмінно Іван Карпович, я думаю, потрапить в зону уваги, бо от насправді це дуже, як мені здається, кінематографічний текст, який дуже класно, дуже, дуже чудово ляже саме на півку. Ну, принаймні, я ж кажу, що кожну цю книгу я бачив як кіно, коли писав, і ну, мені здається, що це класне кіно. У Бобринці на зустріч з письменником прийшли кілька сотень студентів та дорослих. Усім цікаво поспілкуватися із сучасним автором. Наша мета поїздок взагалі – показати людям, що існують живі автори, що вони пишуть книжки, які можна, треба і цікаво читати. Бо багато є регіонів, куди просто не доїжджають письменники, куди не завозять книжки, де немає книгарень, де продається просто сучасна література. Тому наша мета просто виправити ситуацію. Тур Кіровоградщиною став можливий за підтримки благодійного фонду Станіслава Березкіна «Добротвір». Його керівник Андрій Малик розповідає, що автора захопила кіровоградська земля і, можливо, в наступних книгах Владислав напише й про Кіровоградщину. Ця акція була дуже успішною. На сьогодні можна сказати, що чи не найголовнішим результатом цієї акції є те, що Владислав Івченко, готуючи нову книгу, уже сьогодні, надихнувшись цими поїздками, готовий писати про Кіровоградщину, свої нові пригоди. І я думаю, що наступна книга, ми також зможемо її удачно презентувати, привести до Кіровоградщини. Благодійний фонд передав для бібліотек та навчальних закладів, в яких відбувалися презентації, книги Владислава Івченка. Книжки у подарунок отримали автори найцікавіших запитань до письменника. Ці книги я ніколи не зустрічав, перший раз бачу у письменника. Маю на увазі дійсно прочитати цю книгу. Нині письменник збирає матеріал для наступної книги, в якій продовжить розповідати про пригоди українця Івана Карповича Підіпригори. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, «День за днем». Моя вишивка, мої правила. За таким принципом виконані роботи героїні наступного сюжету. Молода кіровоградка вишиває комікси, логотипи та ілюстрації. Дівчина компонує різні техніки та прикрашає вишивки дерев'яними та металевими елементами. З майстринею сучасної вишивки познайомилася Дарина Романська. У цій кімнаті нитки на стінах та у всіх прозорих ємкостях, вишивки у рамках та на паперовому стаканчику з-під кави. Авторка цих робіт – Катерина Яцук. Вона не вишиває класичні українські орнаменти, вона їх осучаснює. В сім'ї у нас, звісно, бабушка вміла вишивати, шити. Ну, тоді время заставляло, тоді, мабуть, кожна жінка вміла це робити. У мене таке відношення до вишивки. Моя вишивка – мої правила. Тобто я не слідую яким-то правилам або вот, канонам, що ли. Вот. Чи от це мій мір і все. Катерина навчалася у Київській школі вишивання. Володіє класичною технікою вишивки, втім у своїх роботах поєднує різні стилі і щодо виконання, і щодо тематики. Серед них є комікси і герої популярних американських серіалів. Серіал, який я зараз дивлюсь, «Ганнібал» називається. І там один із основних персонажів носить дуже красиві костюми. І от Вдохновив мені цей мужчина. У своїх роботах дівчина використовує дерев'яні або металеві деталі. Вишивку можна украсити чим угодно. Тобто в готову роботу можна додати щось, допустимо, можна додати якусь підвіску, вілку або ложку, або все що угодно. Часто вишиті ілюстрації або написи нагадують листівки. Катерина хотіла б надсилати їх українським бійцям на схід. Іноді боїшся реакції. Вишивка не дуже стандартна, тобто це не рушник і не вишиванка. І тому іноді стримуєшся, тому що не всім може подобатися, і може не всі поймуть. А так, звісно, хотілося б, це дуже важливе рухання. Дівчина готова до співпраці із волонтерами. Дарина Романська, Анатолій Басистий, «День за днем». Кіровоградських волонтерок зі святом весни привітав очільник Кіровоградщини. У сесійній залі зібралося півсотні представниць волонтерського руху зі всієї області. Сергій Кузьменко вручив жінкам квіти та книги про Кіровоградщину. Окрім цього, голова облдержадміністрації та волонтерки обмінялися контактами і домовилися про налагодження співпраці. Одна з активісток Євромайдану Юлія Шкурупій вручила губернатору табличку із написом «Ганьба Кіровоградщини», забрала квіти, подаровані Сергієм Кузьменком, і одразу ж покинула залу. Усі інші волонтери більше години спілкувалися з очільником області про проблеми, з якими стикаються у своїй роботі. Зустріч закінчилася низкою домовленості, зокрема, вирішили створити єдину інформаційну базу. Треба в такій ситуації не тільки критикувати, але і всім разом працювати. Надо изменить наши внутренние отношения, и только вместе мы можем что-то сделать. У нас изменилось отношение между властью и общественностью. Мы перестали бояться заходить в администрацию, в кабинеты. Мы выходим со своими инициативами и знаем, что их поддержат, если они того достойны. Так как вы
чекаєте їх так, як ви допомагаєте. Мабуть, важко уявити, хто це ще робить з такою енергією, з такою любов'ю і з таким відкритим серцем. Тому я, користуючись нагодою, перед день весняного свята, свято 8 березня, хочу в вашій особі привітати всіх жінок Кіровоградщини із цим святом весни. І для глядачів каналу «Кіровоград» чоловіки у ранкову каву додали пісень та низку сюрпризів. Коктейлі та музичні композиції у виконанні медійників та друзів каналу. Таким буде святковий вечірній спецвипуск розважальної програми «Ранкова кава». Вітати кіровоградок в ефірі каналу «Кіровоград» чоловіки будуть 8 березня о 18:00. Ми хотіли, щоб це було дійсно традиційним для нашого телеглядача до певного свята отримати свій кіровоградський телевізійний концерт, свій такий вітальний формат, і щоб там дійсно були знайомі обличчя, які просто себе будуть розкривати з незнайомих якихось позицій. Дійсно, ми поєднали і кліпи, і виконання на майданчику Кавовському. Буде ще одна родзинка, буде унікальний рецепт найжіночнішого коктейлю. Дивіться, не прогавте. Це всі повідомлення випуску. Доброго вам вечора. Якщо потрібно переглянути матеріали день за днем, заходьте на наш сайт kodotrk.tv. Маєте що повідомити, пишіть на електронку dzden@ukr.net. А я з вами не прощаюся. За декілька хвилин ми побачимося у програмі «Тема дня». До нашої студії завітає український письменник, журналіст Владислав Івченко. Обов'язково дочекайтесь.